нашими колегами. Сьогодні я хотіла поділитися нашим досвідом щодо оцінки того, як можна наукові підробки, наукові проекти, які щороку отримують бібліотеки чи навчальні відділи, в залежності від того, кого ви представляєте, їх оцінювати. Зараз майже в рамках того, що більшість бібліотек допомагає, ми вже чули сьогодні, при підготовці фахових видань, для оцінки статусів національних, підтвердження більшості звітів для наукових людей. Так, виглядає, напевно, наш кожен день, коли ми будемо графіки, досліджуємо діяльність кожного, і виникає питання, аж індекс, з якими системами читання? З Оксфорду, Сайенс, Сковер чи інші будь-які методи. Я не кажу про їх хижанськість чи що. Просто ми отримуємо інформацію, знаєте, аж індекс, звідки його брати. Звідки брати суму жінці? Це середня температура по лікарні 36,6, чи як вона буде враховуватись? Середні індекси, кількість публікацій, галузі знань, кількість самопрацівників. І що далі ми будемо з вами рахувати? Тому що більшість рейтингових систем, більшість наукових проєктів, публікацій та всього того, що ми робимо, викликає лише одне питання. Що ще ми будемо робити, що ще ми будемо рахувати? Минулого року за державною науково-технічною бібліотекою, за підтримки Міністерства освіти і науки України, проводив конкурс. Я, як пані Юля, прийняла в ньому участь, отримали призові місця. І що ми підтверджували, доказали минулого року? Не можна оцінювати всіх за одним та тими показниками. Не можна порівнювати публікацію у виданнях Scopus і Webersense з Scopus-кварталів, з іноземними колекціями, якщо мають бути якісь коефіцієнти та переходи. Не забуваємо про те, що у 21 столітті більшість наукових проєктів, наукової інформації виходять у мережу. І все ж таки в нас є вже альтметрика, яка отримала всебайні відгуки з усього світу. Вона враховує будь-все, що і будь-яку інформацію. Вчора пані Галина розповідала про Бажонс. Він також враховує таку кількість робіт, які ви реалізуєте, винайте для загального аккаунту будь-якої людини. Дописи на Фейсбуці, Твіттері, звісно, це не про книжки та про якісь ваші подорожі. Це наукові дописи завдяки зеленому рамку, які мають публікації, вони адресуються та керуються. Мензелія, Сетера, знову та інші багато систем. Система не включає традиційних показників, таких як аж індекс, таких як кількість публікацій, може вона їх посилює. Символом математика є пончик, такий донат, як вони називають. Він має поєнт, тобто бали, це такий диференційований підхід до оцінки кадрів. Тобто новини, наприклад, згадування про дані роботи засобів масової інформації, воно буде важити 8 поєнтів, а допис на Фейсбуці – 3. Чому це дуже велике дослідження, якщо воно не популярне у світі, якщо воно виключно локальне чи десь надруковано у якомусь примірнику і лежить десь у бібліотеці, яку ніхто не бачить, воно не буде нікому цікаво. Чим більше публікація оцінки, чим більше її, ну, на молодіжному сленгу хайп, так, він, тим більше людей буде зацікавлено в цьому проєкті. Ми багато чуємо через те, що ми є офіційними представниками альтметрики, ну, я є збором альтметрики в Україні, коли ми починаємо казати, хто читає твіттер, наші не потрібен. Проте більшість науковиків до спільноти в всьому світі цікаві англомовні проекти, які знаходяться в Open Access формат, тобто будь-хто на законних умовах може його прочитати, вони викладаються спочатку твіттер, потім на академічні депозитарії, а потім вже десь вони їх зберігаються. Тобто ніхто не чекає, доки із друкарні прийде надруковані випуски видань, щоб потім їх сканувати і прочити до світу чи для отримання фаховості, ну будь-чому. Все фіксується за показниками, за ідентифікаторами та проектами. Звісно, метрика, вона, ми великими літерами кричимо, що це не може бути покращиком якості дослідження. Бо більшість публікацій взагалі не зацікавлені. Тобто більшість публікацій, особливо в наших країнах, ми готуємо до того, щоб отримати ступінь науковий, звання, якесь там рішення, будь-що, якийсь проєкт. І більшість публікацій робиться не для того, щоб відкрити дослідження, а для того, щоб просто отримати якісь поінти в подальшому. Деякі галузі знань взагалі мають закриту науку. Якщо закрита наука – це воєнна галузь, дуже багато досліджень, звісно, це не можна гарантовано бути до них. Більшість публікацій зацікавленості взагалі відсутня, менше 15, тобто він нікому не цікавить. І попит, ми завжди, коли ми згадуємо про ці
аж індексами, будь-які там показчики, мене враховують. Будь-яка публікація, навіть сама погана, може бути процитована безліч разів. І тоді людина, яка зробила дійсно погану роботу, вона буде в топі. А що робити з тими, хто публікується добре, якого просто не вистачає того, щоб аудиторію, щоб їх зацікавили. Ми багато підходів. Перший підхід це був це тестовий університет, називається Liliput University, тобто коли ви не маєте доступу, якщо ви просто хочете подивитися, що можна враховувати, вони враховують. В першу чергу вони враховують. Кількість дописів інформації згадані про публікації по мережі. Тобто вони індексують репозитарії, OGS, платформи, будь-які наукові платформи, будь-які наукові дропи. Тобто все, що є у мережі, в будь-якому випадку просто з відділами драми чи з реальними драми, з'являються в вашому університеті, вони згадують. Вони не будуть згадувати будь-які законопроекти. Багато хто сидить, розуміє, що я кажу, коли було сховано, не індексують заходи українські патенти, а в нас дуже велика така плодюча нація на наукові дослідження. Проте немає такої патенти, і він просто десь є, тобто він не індексується. Проте патентна база велика, і їх можна відтягувати до метрики. Якщо ми залітаємо за категоріями, то у нас хто робив, допомагав науковим відділам для наукових звітів цього року на державне фінансування, вони пам'ятають, що в цьому році видавали ці знання. Це були екзамени знання, які мали вказувати і кількість публікацій, кількість досліджень. Там було дуже багато критеріїв, і ми почали розглядати значну базу даних, як це можна зробити легко, технічно і максимально якомусь там коректному рівні нікого не втратити. Якщо б нормально використовувалися показники альтметрики, воно було б імплементовано, наші науковці все ж таки популяризували все, викладали мережу, можна було б побудувати топ за журналами, топ за філіаціями, співробітництвами, топ за колизами, знаками, публікаціями, тобто все це було б враховано. Можна побудувати динаміку повністю, для чого треба вигадувати, покажемо дані звідки, куди завантажувати. Коли ви скажемо про кнопочку, система будує вам один разі. А я бачу, але все ж Україна також не має в цьому участь. Україна не має також в цьому участь. В Україні багато університетів згадується, використовується відкритий бачус. Почали вже це робити. Першим це було зроблено в 16-му році, це вже не на слайді. Тобто ми починали, дуже так тяжко починаємо. Якщо ви хочете взагалі спробувати, наче воно нам потрібно, взагалі, про що вона каже, ви можете подати розширення до свого браузеру, воно абсолютно безкоштовне, за посиланням altmetric.it. Ви це даєте, це розширення, натискаєте на публікацію, яка має розмітку OGS-платформи чи DSPS-платформи для академічних репозитарів. Мають бути темові поля, мають бути назва, бажано якийсь URL, тобто PubMed чи DOI номер, мають бути якийсь ідентифікатор, за який буде закріплено за цією публікацією. Можна буде подивитися, наскільки ця робота популярна у мережі. Тобто хто її згадував, що вона взагалі була десь здобувана, що вона була десь взагалі використана. Чи хтось читав її на Кінзлії, додав її до свого виділяти, чи згадали її на Паблонці, перезвітували. Тобто вся динаміка за цією роботою буде відкрита. Якщо ви маєте більш такий технічний відділ, ви можете додати розширення, а також абсолютно безкоштовно, а додати бажа зробити. І ви можете мати таку характеристику, тобто під метадані, назви, ключові слова та анотацію, ви додаєте розширення, перепрошую, плагін. І це може бути такий класичний вигляд, може бути просто лінійний вигляд, альтметрика з показчиками, і при наведенні на нього ви будете бачити всю динаміку. Це все абсолютно безкоштовно, тобто хто використовує, ми почали імплементували їх на OGS-платформи 3DVS, тобто оновленому стані. І можна подивитися динаміку по всім публікаціям, коли воно починається. Дійсно, воно працює і показує непогану картинку, особливо, коли вчені починають розуміти, що те, що ми їм розповідаємо, воно працює. І це допомагає співробітництву, грантах, і це імплементовано. Ми є з 2017 року офіційними першими партнерами Дерев'янчості України, тобто з грантами колаборації з інтернетом. Саботон, 17-го року мої партнери з розвитку. І що для чого це потрібно? Багато хто отримав, напевно, відмову інформацію, що є тестовий доступ. Я не буду висловлювати свої суми віддачі тестовий доступ, коли будь-хто навіть ви зараз ваш мобільний гаджет можете зайти на Дерев'янчості.ai і
навіть без авторизації у вас не буде обрізаного функціоналу, у вас буде повний функціонал. Розширений функціонал – це суто для технічної складової, щоб коригувати дані, але для того треба мати якісь знання з галузі комп'ютерних наук, щоб коригувати. Тож і будь-хто може зайти, подивитися динаміку, причому на найменше вже додана інформація телеметрики і будь-яких інших систем. Вони отримують велику інформацію з Доаджу, з великих таких платформ бібліографічних, критого типу. Тож ви можете їх використовувати і просто подивитися, як виглядає вся інформація. А наші все це нема. Ви можете під свою філіацію, якщо в нас, ну ви розумієте, що сьогодні вже казали, що наші науковці працюють в установку, але не знають, як працюють саме з надією, тому що вони дуже багато нас. Буде офіційна назва, що ви завантажуєте в машинне поле пошуку. В нашому випадку це була десь наша Academy Food Technology. І отримати на свій лист Excel-файл повністю з усіма публікаціями, з динаміками, з діаграмами, з посиланнями на джерела, з виписками, з назвами. Тобто вся інформація, всі метадані, які нам потрібні, вони можуть бути використані. Потім ви можете подивитися по будь-якій публікації, перейти за гіперпосиланнями, воно буде динаміку кожного роботи, якщо комусь науковці потрібні для грантових зараз власності через те, що вони починаються колаборацію з відкритими проектами, де менше є можливість відстежити гранти, публікації з грантами, тобто все це включено вже в цю систему, тобто вся динаміка буде. І що воно дає? Ми розробили вибірку суто за нашою організацією, вибрали дані з веб-сайенс платформи, відділяється без нашого Academy Food Technologies, вибрали від Scopus'у та Dimension. Ось Юрця, безкоштовна програма забезпечення, яку можете вантажити будь-хто на свій будь-який девайс і проаналізувати діяльність організації за багатьма показниками. Скільки разів нас питали, а з ким там він пише, де публікуватися? Наша галузь така, що вона взагалі видання і взагалі ваші видання у визнаних платформах або в сенсі Scopus, вони нікому не потрібні. Наслідки не друкують. Це вже фрази цього тижня, напевно, коли пані Ревеї кожного разу згадує, що нас не друкує, наша наука не потрібна. Ви можете просто показати, що їх наука потрібна, вона є і вона відкрита. Якщо ми побудуємо аналіз за авторами, я не знаю, скільки вони на екрані, там є категорії, вона як такі, це левова мережа. Вона побудована з галузями знань і співавторствами авторів поп-проєктів, тобто воно будує всі зв'язки. У платформі ви можете виділяти, збільшувати, у вас буде наложена вся динаміка за публікаціями авторів, тобто не треба нічого багато відбудувати, і будь-який кейс, який з цього, тобто будь-який з цих кіл, ви можете вивантажити в Excel-файл, щоб це відпрацювати. Можете будувати систему за спеціальностями. Тобто, коли нам кажуть для порушення, для підтримки запобігання порушення економічної вирішальності, можна подивитися, хто з ким постійно друкується, щоб не було там рецензія, де є поклонці з інших рецензентів порадочних системи, можна використовувати цю механізм цих інструментів. Можна будувати за галузями знань декількома типами. Перше це класично такою, подивитися, які ключові слова використовуються. Для цієї системи написано карту розподілення ключових слів, тобто це може бути регламентовано. І подивитися із країнами, з якими співпрацює організація, тобто це вигідно, це економить ваш час, економить ваші нервову систему і вашу певну стресостійкість, тому що це дуже останній час важко робити всі ці звіти. Ми це імплементуємо, ми пробуємо, побажаємо, щоб всі були свої проєкти, які дозволяли це спрощувати. Вже на перший рік ми кажемо, що в нас є власний проєкт, власний проєкт, знаковий портал СПЛ. Ми будемо спеціальну інформацію з оркідів по АБІ, вручну додаємо по Scopus, ми прив'язуємо по Scopus, щоб змінювалася публікація і H-індекси. Писаємо з цього через ресерчери, які чекають проведення через після об'єднання з тобою, що воно буде у виході. Воно буде нам динаміку, повністю всю характеристику, і всі ці системи, які я сьогодні розглядала, вони можуть бути додані завдяки плагінам на сайті, тобто все це може бути технічно реалізовано
без використання будь-яких зовнішніх коштів, тому що ми всі до цього закладу державного фінансування, я знаю, що витратити кошти дуже завжди важко. І замість висновків, вже на перший рік мені подобається цей план, а висновки тепер вирішили, що не все, що може бути підраховано наду, підраховане і Чарльз Бутхард, не завжди мета, яка стає ціллю, є хорошою метою. Тобто на цьому ми не ситимо.